окремий полум'яний привіт особисто від президента, а також Міністерства внутрішніх справ та Служби безпеки України я хочу передати меру міста Черкас, які разом з міською радою загубили календар та збирались пом'якшувати карантинні заходи раніше 11 травня. Черкаси будуть чинити опір. Доброго дня, Україна. Я міський голова Черкас. Ублюдок, мать твою, а ну іди сюди, говно собаче. Я вирішив ко мені лізь, ти засранець вонючий, мать твою. А, ну іди сюди, попробуй мене трахнути, я тебе сам трахну, ублюдок. Анонист, чортов, будь ти проклят. Іди, ідіот, трахать тебе, всю твою сім'ю. Говно собаче, жлоб вонючий, дерьмо, сука, падла. Іди сюди, мерзавець, негодяй, гад. Іди сюди, ти, говно, жопа. Черкаси будуть чинити опір.